Інвестиційний гігант компанія BlackRock продає офісний комплекс у Шанхаї зі знижкою в 30% порівняно із покупкою. Найбільший в світі фонд з управління активами прийняв це рішення, перш за все, через неактивний ринок комерційної нерухомості у найбільшому місті Китаю. Це додатково вказує на серйозні проблеми на ринку нерухомості в Китайській Народній Республіці. З іншого боку, головний конкурент BlackRock – Компанія Венкларт восени прийняв більш обширне рішення щодо поступового виведення інвестицій з ринку Китаю. Чекаємо, чи буде Блекрак слідувати його прикладу в більш широкому контексті.